А от про що поки майже не говорять, так це про довгострокові наслідки пандемії. Вони будуть як після війни. Посттравматичний стресовий розлад, депресія, неконтрольовані напади агресії, надмірні емоції – усе це наслідки ковіду. І розбиратися з ними доведеться не один рік. Але чи готові ми до цього? Та чи взагалі усвідомлюємо таку проблему? Ірина Баглай продовжить тему. Щоб ти здохла, тварь! Щоб ти Агрессия – зворотний бік страху. Мы когда боимся, мы часто допускаем ошибки, знаете, мы вместо того, чтобы договориться, ругаемся. До страху додається тривога, и ось на горизонте уже паника. Чи захворію, чи не захворію, чи мої близькі, чи я, чи втрачу життя, чи ні, чи буде ліжко, щоб мене спасти. Це велика тривога. Навіть коли вже тест негативний і явної загрози немає, супутні проблеми тільки починаються. Перше, що важливо розуміти, що це не там ваші якісь глобальні проблеми, а що це саме ознака хвороби. Ольга – психотерапевт. Півтора місяці хворіла на ковід. Утім, хоча й одужала фізично, ще оговтується від недуги. Подавлений негативний настрій, який, в принципі, є нетиповим, і особисто для мене він є геть нетиповим. Уявіть, кожен п'ятий, хто переніс коронавірус, має проблеми з психічним здоров'ям. На сьогодні в Україні майже 800 тисяч людей, які захворіли на COVID-19. Тож, щонайменше 160 тисяч потребують особливої уваги і додаткової допомоги, саме професійної. Дуже великий показатель. Подавляюча більшість людей – це люди в віці 25 до 45 років. Але перше і головне – все-таки не лякатися. Пандемія і так додає стресу. Тому навіть якщо і помітили у своїх відчуттях щось незвичне після ковіду, зрозумійте, з цим також можна впоратися. Не треба впадати і дуже сильно накручувати себе при цьому, тобто вірити в ці негативні думки, які у вас в голові виникають. Тобто їх треба сприймати відсторонено. Є вже ініціативи на допомогу саме в таких випадках. Розкажи мені, інтернет-платформа, яку МОЗ запустило спільно з волонтерами. Там можна отримати психологічну підтримку безкоштовно і анонімно. Лише з травня, відколи вона запрацювала, по допомогу звернулися понад 5 тисяч українців. Але це, звісно, крапля в морі. Потрібна справжня робота по всій країні. Як для тих, хто переніс коронавірус з особливими наслідками для психіки, так і для тих, у кого спостерігаються прояви агресії через стрес від пандемії. Бояться потеряти сім'ю, бояться остатися на вулиці. Многі очень люди бояться остатися на вулиці, остатися без денег. А ось як це в розвинутій країні і як мало б бути у нас. Британія. Тут серйозно ставляться до реабілітації хворих. Допомогу надають у спеціалізованих клініках, а також забезпечують підтримку вдома. Під час виписки ми уточнюємо всі деталі щодо допомоги, яка потрібна хворим, починаючи з прокидання вранці. Чи потрібні їм доглядальниці, можливо, певне обладнання чи терапія, щоб оптимізувати їхнє відновлення та продовження реабілітації вдома. Життя після ковіду для британської професорки Фелісіті Каллард виявилося суцільним жахіттям. 49-річна жінка завжди була активною та витривалою. Але коронавірус зробив із неї вічно втомлену, кволу та налякану людину. Після начебто одужання від ковіду, через місяць я знову потрапила до лікарні. Мала неймовірний біль в животі та суглобах, а ще жахливий головний біль. І ось 7 місяців потому я досі почуваюся погано і фізично, і психічно. Фелісіті каже, на її моральний стан дуже впливає невизначеність. Адже ніхто їй не може сказати, що саме викликає її симптоми, а головне, коли вони минуться. І вона, звісно, не єдина, хто бореться з наслідками ковіду аж через півроку після інфікування. Такі люди об'єднуються в групи в соціальних мережах і називають себе довготривальниками. Ми досі працюємо над тим, щоб більше людей усвідомлювали проблеми тих, хто страждає від тривалих наслідків ковіду. Адже, на превеликий жаль, багато людей досі не вірять у те, що це реальна проблема. Готуватися до масової реабілітації і на державному рівні Україні треба було ще вчора, вважає Ольга. Психотерапевт водночас як волонтер благодійного фонду опікується реабілітацією військових разом із ветеранами. Вони долають травми від війни, посттравматичний стресовий розлад. Оптимальною вважають зазвичай модель, коли в держави є запит і вже на реалізацію ці проекти віддаються, ну, наприклад, громадському сектору, так, або волонтерам. На тому, що потрібна система психологічної реабілітації хворих, наполягають і у Всесвітній організації охорони здоров'я. Там перевірили підготовку 130 країн. Виявилося, лише у 20 з них вже є інфраструктура та визначені фінанси, щоб допомагати ментальному здоров'ю людей, які постраждали від коронавірусу. А якщо немає? Допоможіть собі або
прийомом якихось заспокійливих трав, чаїв візьміть, або, наприклад, візьміть якісь методики самодопомоги, там дихання, напруження м'язів, відволікання. Будьмо чесними, від нашої держави ми ще роками не дочекаємося нормальної допомоги саме в таких випадках. Тож, як і зазвичай, рятувати себе будемо самостійно. Головне – не збільшувати ті проблеми, які вже є. Любая болезнь смертельна, якщо її правильно гуглити. Коли чоловік беспокоїться о чому-то, испытує тривогу, виділяється такий коктейль гормонів, який знижує рівень імунітету. Треба думати позитивно, і в цьому випадку виграють оптимісти. Ірина Баглай, Світлана Чернецька, подробиці тижня, телеканал «Інтер».